Мукачево, яке позиціонує себе як сучасне європейське місто, зовсім не по-європейськи тоне у пластику. Тестові кільцеві розв'язки на перехрестях вулиць Мукачева з'явилися ще у травні минулого року для встановлення контролю за пересуванням транспортних засобів і пішоходів. Як зазначала міська рада, ці конструкції мали бути встановлені тимчасово, та, як показує практика, немає нічого постійнішого, ніж тимчасове. Вочевидь, тестування цього експерименту затягнулося. Тепер яскраво-червоні пластикові блоки – нова родзинка міста. Іронічно жартують мешканці та гості краю. Дуже гарне наше місто, я дуже їм любуюся, або це трошки портить вигляд нашого міста, бо в мене дуже багато, я сама із Сумщини, живу тут 30 років, і дуже негарно, що трошки портить ці червоні установи, ці, дуже тяжко їх об'їхати, да, коли буває. Треба би щось їх поміняти на щось красивіше. Я думаю, і гості нашого міста будуть більш задоволені, і місто наше буде краще, більше туристів будемо мати. Туристи зазначають, що Мукачево дуже гарне, але пластикові конструкції не тільки незручні і недоречні, а й не екологічні. Мені дуже подобається взагалі це місто, але я от вважаю, що ці пластикові конструкції достатньо заважають. Було б краще, якби це був камінь, це більш природно, це не так шкодить довкіллю. Знайти альтернативу пластиковим блокам можливо. До прикладу, біля Мукачівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 були встановлені бетонні обмежувачі руху, які до вподоби всім, як туристам, так і мукачівцям. Кам'яні, якщо встановлені з дотриманням правил дорожнього руху, то тоді так. Кам'яні краще. Естетично, звісно, так краще виглядає. Але зовнішній вигляд міста – це не єдина річ, яка турбує місцевих жителів. Однією з головних проблем пластикових конструкцій є невиконання їх першочергового завдання – забезпечення комфортного пересування транспортних засобів і пішоходів. В принципі, всього. А для водіїв – ні. Бо то мішає, як говориться, транспорту. Тому що треба друге придумати. У мене теж чоловік-водій, або якби трошечки було, може воно не такими великими розмірами, оці вкладені червоні, оці споруди, навіть не знаю, як їх назвати, воно би було зручніше. Просто легше би було, мабуть, об'їхати, бо в нас не такі широкі вулиці, щоб такі великі ці споруди класти на вулиці. Щось би меншою, мабуть, воно би було краще. Жителям міста цікаво, коли міська рада все ж таки візьметься за врегулювання цього питання і дасть їм можливість знову гуляти в центрі міста, милуючись не яскраво-червоним пластиком, а затишними вулицями та пам'ятками архітектури.